Гелікоптер там не обламав в ці лопаті? Ні. Чарлі Маркер гелікоптер приземлявся зараз. Став краще. Бо я ж просто не бачив, як він улетів, і я думаю, чи не зламався він сучара. Ні, він просто висадив піхоту. Бо я чатував на нього. Я тут устроив небольшую защиту. Сбит. Ладно, я пішов воювати. Ты что, я сбив, серьезно? Так. Поїдь. Жесткий.